На протест мешканці Кримського бульвару вийшли о 10-й годині ранку. Вимагали прибрати павільйон біля будинку під номером 66. Розповіли, чому виступають проти. Ми не бачимо паспорта прив'язки. Ми не бачимо представника власника, який показав би нам в встановленому законом порядку документ. Як жителі Суворовського району, ми хочемо ще і, скажімо так, розуміти і спросити у власника, є ли у нього договор на вивоз мусора. Куда будут ходить его работники, если это малоархитектурная форма здесь будет существовать, будут ходить в туалет. Вчера на этом сооружении, на этом контейнере с торца была вывеска о том, что они будут производить вафли. Сегодня ночью, пока жители дома как бы не могли контролировать эту ситуацию, на этом мафе была бы заменена вывеска на ремонт одежды и обуви. По правилам даже как бы добрососедства, ну, должны были хотя бы как-то спросить, да, какого-либо разрешения или что. Но, к сожалению, этого не произошло. Мешканці Кримського бульвару збирають підписи за демонтаж павільйону, аби звернутися із документом до міськради. За словами голови об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Ірини Пармаклі, у мітингу, який тривав 2 години, взяли участь приблизно 50 людей. Каже, мешканці будинку і надалі планують виходити на акції проти встановлення павільйону. Спілкуватись з кореспондентами Суспільного на камеру представник власника Ятки відмовився. У телефонній розмові розказав, що там відкриють дитячу кав'ярню. Будемо робити збирання і підходити до компромісу. У нас є документи. Є. З нашої сторони гарантія чистоти і її контроль на придомової всій території. Графік роботи у нас буде до 20:00. Ночна охорона. Інформацію про те, що власник має дозвільні документи на об'єкт, підтвердила прес-секретарка Одеської міськради Наталія Мальцева. Сказала, звернення мешканців щодо демонтажу павільйону станом на 17:30 не надходило. Юлія Цух, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.